прямо осколок сюди, чи ж вони наповал обох. Дорослі у вас були собачки? Та дорослі, років по 5. Пан Микола не стримує сліз. Російський снаряд вбив його собак. Сам чоловік під час обстрілу був у будинку. Коли почало стріляти, я меншого собачку взяв із собою в хату. От, він з кицькою грається, так заночував там. А тоді цей здоровий почав гавкати, і він почав відпічати. Кажу, йди не буди мене. І він вискочив до Югиця. Тут в 11 часів їх обох і накрило. Снаряди падали всього у кількох метрах. Від будинку, розповідає чоловік, город увесь встелений осколками. Металеві уламки повибивали вікна у сусіда. Це Теска, теж пан Микола. В його будинку вибухової хвили вибито більше 10 вікон. Полягали спати. Почався обстріл. Стріляли. За четвертим разом чуємо, посипалися стекла. Все, весь сон кончився. Майже 100 тисяч гривень збитків завдали ворожі снаряди родині пана Євгена. Це лише попередній підрахунок. Росіяни за кілька хвилин обстрілу зруйнували сімейний бізнес. Вибухова хвиля та металеві осколки посікли теплицю, знищивши розсаду, систему опалення та плівку. Були цілі балагани, була розсада, була теплиця, не залишилось нічого. Плануєте відновлювати це? Ну, звісно, треба все робити, жити далі якось, садити, бо ніхто нічого не принесе, не дасть. А ще сотні пошкоджених будинків на мільйони гривень. Червоногригорівська громада більше як півроку під щільним ворожим вогнем. Російські війська обстрілюють населені пункти з тимчасово окупованого Енергодара. Та навіть така близькість до ворога та небезпека не може змусити людей виїхати з власних домівок. Вони забивають розбиті вікна листами ОСБ, латають дірки в дахах і продовжують жити, не пускаючи рук. Паніку не треба падати, тому що може на здоров'я так впливати, що потім... Будеш лежати і не встанеш. А так все нормально. Не страшно? Ні, не страшно. Все пройде, тільки не треба подати батьку. І все буде добре. З Дніпропетровської області з вірою в перемогу Олена Мандалюк, подробиць, телеканал Інтермарафон, єдині новини.